Розділ 15. Першим його відчуттям з реального світу було тепло. Ба, навіть не тепло, а спека, задуха, парнота. В дрімливій свідомості марилося, ніби він лежить на ношах у санбаті коло груби бочки, яку так немилосердно розжарив Ахметшин. Припікало, правда, не тільки ноги, а більше голову та плечі. Хлопець відчував на собі липкий піт. Дуже хотілося перевернутись, чимось заслонитися від цієї виснажливої спекоти. Однак сон знемагав так міцно, що не було сили розплющити очей. Так він мучився у дрімоті, аж поки сон почав відступати, а розум прокидатися. Іван потягнувся, откинув руку і несподівано відчув долонею прохолоду росяної трави. Це здивувало його. Хлопець проквола розплющив очі і перше, що побачив, була яскраво-червона квітка біля обличчя. Звернена до світла, вона закохано підставляла сонцю свої чотири широкі атласні пелюстки. Скраєчку на одній пелюстині вигравала веселкою, готова ось-ось упасти, чистенька, мов сльоза, крапля. Легкий, певноранковий вітерець ледь погойдував тоненьку стеблину цієї квітки. Десь далі, в барвистій гущавині трави, довго гудів джміль. Його низьке басовите гудіння обірвалося зненацька, і тоді Іван збагнув, що запала цілковита на весь світ тиша. Від тиші він одвик, уже вона лякала. Не усвідомлюючи, де він, хлопець підхопився, сів, широко розплющив червоні після сну очі і замилувався невимовною майже казковою красою. Всеньке розлоге, залите сонцем узгір'я, сяяло широким, мов озеро, яскраво-червоним плесом альпійського маку. Буйні, листаті, викохані щедротою природи мільйони квіток, леліли урочистою червоною барвою, стиха погойдувалися на легенькому вітерці і збігали далеко вниз, на всю широчінь цієї відгородженої горами луки, аж під самісінький темно-зелений масив хвойного лісу. Та Іван глянув удалину, вперед, куди треба було йти, і враз похмурнів. Попереду, за долиною, сніговими розводами синів, той же височенний ведмежий хребет. Мабуть, він був набагато вищий за перейданий, що вже стирчав позаду, бо тінь од нього прозорим синюватим серпанком закривала половину неширокої долини. Незаступлений тепер нічим, він майже, як і вчора, лишався далеким, райдужним і недосяжним. Раптом Іван схаменувся, тільки тепер усвідомив, чому так тихо. В голові сяйнула злякана думка. «Де Джулія?» Він знову крутнувся на траві, глянув туди-сюди, навкруги нікого. Поруч на прим'ятому серед маків місці самітно лежала розстелена шкірянка. Іван плеснув себе по пазусі, там було порожньо, поли куртки де-не-де повисмикувалися з штанів. Але ця тривога одразу ж минулася, пістолет і обламана третина буханця, накриті, певно від сонця, рукавом шкірянки, лежали в траві. Тоді він звівся на ноги, гарячковим зором почав оглядати схил унизу. Почуття туги й самотності огорнуло його. Де вона? Душу потьмарив недобрий здогад, однак він не повірив. Йому хотілося бачити її, чути, відчувати поруч. Несподівана самотність зажурила його дужче, ніж якась невдача. Іван ухопив пістолет, хліб, узяв під пахву шкірянку і кинувся по траві вниз. Росяні високі квітки залоскотали його розпухлі, бо збивані ноги. Згадавши про колодки, він пошукав очима, але їх ніде не було. Знову неспокій огорнув його. Невже? Бо соняш Іван кинувся лукою вниз, борсаючись у суцільному розливі маків. Одійшовши далеченько, він раптом оглянувся. Позаду, в густих заростях квітів, позначився його слід, а довкола лежало ніким не займане червоне море. Це навело його на здогад. Хлопець поправив під пахвою шкірянку, чимдуж вернувся на попереднє місце.
Справді, в росіній траві було помітно шнурок іншого сліду. Він вився кудись убік, де звідси було видно, змикалась ущелина. Іван квапливо подався туди. Його литкі холоші швидко змокли від роси, а довкола скрізь буяли на осоні чарівною красою маки. Духмяні пахощі п'янили голову, як завжди хотілося їсти, від утоми та кволості тьмяніло в очах. Це було звичне відчуття. Міцне від природи, загартоване в злигоднях Іванове тіло опиралось цьому. Хлопець почував, що сила в нього ще є. Занепокоєний, він оббіг колючі рододендронові зарості, обсипані завбільшки з кулак червоними квітками, як раптом попереду з невеликої ущелини до нього долинув шум води. Він мерщій вихопився на трав'янистий пагорок, шум зовсім наблизився, чорним, блискучим від сирості камінним жолобом, розбиваючись об скелю, падав райдужний струмінь. Навколо нього у туманному мареві мерехтіли дрібненькі бризки, трохи осторонь від них на похмурому скелястому тлі висів у повітрі барвистий шматочок справжнісінької веселки. Байдужий, однак, до цієї несподіваної гірської краси, Іван поліз пагорком вище і, раптом ахнувши, присів і завмер. За якихось півсотні кроків від нього, під дощовим розсипом спиною до нього, стояла на камені й милася Джулія. Він одразу впізнав її, хоч на дівчині не було ніякого вбрання. Без одягу вона втратила кляті ознаки Гефтлінга і на самоті з природою стала зовсім іншою в своїй полохливій дівочій цнотливості, сповнена таємниці й краси. Дівчина, звичайно, не бачила його і, сторожко зачаївшись, терпляче підставляла своє худорляве легеньке тіло під густі цівки струменів, ладна здавалось при першому ж порусі стрепенутись і зникнути. На її мерехтливих от бризків гостреньких плечах блукав райдужний відблиск веселки. Неспроможний подолати в собі чогось сором'язливо радісного, хлопець тихенько ліг у траві горілиць, потім перевернувся, над ним так само перевернулось чистеньке, без єдиної хмаринки небо. Волога прілість землі хмільною брагою шугнула в голову, запаморочила. Іван ліг крижем, простягнувся на густій прохолодній траві, і від перечуття чогось неусвідомлено радісного нишком сам до себе засміявся. Десь у глибинах його душі жив рівний спокій, попереду був недосяжний хребет, позаду. Звісно, чого можна було чекати позаду від свого сліду з табору. Але зараз у цьому заповіднику краси, біля дорогої йому людини, Іванові зробилося так по-дитячому радісно і гарно, як не було, певно, ні разу за все його недовге життя. І він спрагло серцем упивався цією несподіваною радістю, не замислюючись, звідки вона і що з ним скоїлось. Просто він по-людському став щасливий. Правда, незабаром відчув, що то ненадовго, щось прикре тяжке не залишало його в цю щасливу мить. Але зараз Іван погамував його, приглушив, адже було так добре. Хлопець більше не визирав з маків і жодного разу не глянув на неї. Соромлива делікатність заважала йому робити це, хоч і дуже кортіло. Лежачи ниць, Іван зривав біля себе маки і мимоволі складав у букет. Захоплений цією роботою, сповнений невимовної радості, він раптом почув недалеко квапливі кроки і підвів з трави голову. Під водоспадом уже нікого не було. Джулія, на ходу натягаючи смугасту куртку, бігла туди, де покинула його. Іван знову нишком засміявся, побачивши її нетерплячий, стривожений, спрямований у далину погляд. Але не гукнув, а взявши шкірянку, підвівся і помалу рушив слідом. Поблискуючи на сонці мокрим, чорним як смола волоссям, вона чимдуж оббігла зарості рододендрону і спинилась, мов укопана, біля прим'ятих маків. Навіть здалеко неважко було помітити її переляк і збентеженість. Вона глянула в один бік, у другий і подалася схилом униз. Але біжачи озирнулась і стала. «Іван!» Переляк, біль і радість водночас зазвучали в її голосі.
Сплеснувши в долоні, вона пташкою полинула йому назустріч. Іван спинився, йому здалося, що цілу вічність не бачив оцих променистих радісних очей, ніжно-смуглявого обличчя, скуйовдженого, коротко підстриженого волосся. Все його єство прагнуло її, але він погамував у собі це почуття і не рушив з місця. Джулія, підминаючи колодками маки, підскочила до хлопця, обіруч обвила його за шию, обпекла несподіваним п'янким поцілунком. Іван затамував віддих, а вона, все ще обнімаючи його, рвучко відхилила голову і засміялась, щасливо й безтурботно, закохано вдивляючись йому в обличчя, яке палало від гарячого поцілунку її прохолодних уст. Потім, усе ще сміючись, розщепила пальці, легенько відштовхнула його і сіла в траві напроти. Очі в неї променились грайниво-пустотливим сміхом. Куртка, недбало застебнута на один гудзик паличку, розхилилась, і в куточку між персами сяйнув маленький синій емальований хрестик. Цей хрестик несподівано зацікавив хлопця і прикував його погляд. Дівчина помітила це і, схаменувшись, спроквола застібнула куртку, які перше, сміючись очима, обличчям, великим білозубим ротом, кожною часточкою свого свіжопрохолодного після купання тіла. Іван, однак, зовсім був інший. Він раптом спохмурнів, збентежився, бо за якусь мить, стоячи отак, відчув, як щось у ньому руйнується, щось гине, ніби якась невідома нова сила підкоряє собі його волю. Похмурий і зніковілий, він ступив до неї. Дівчина раптом обірвала сміх і підхопилася назустріч. «Іван!» – сплеснула вона в долоні, побачивши квітки в його руках. «Ето є сюрприз, сіньоріна? Да, да!» Хлопець і сам тільки тепер помітив у своїй руці букет маків. Безтямно глянув на нього і засміявся. Джулія теж засміялась, понюхала квіти, втопивши в букеті все своє маленьке, зграбне личко. Потім поклала букет на траві і почала похапцем зривати біля себе маки. «Джулія, благодаріт, Іван! Благодаріт очень-очень! Не треба, що ти?» – зніяковівши, озвався він. «Очень-очень благодаріт надо! Іван спасат сіньоріну! Русо спасат італьяно! Є то єст інтернаціональ!» «Братство!» – ніби жартома щебетала вона, це зриваючи-зриваючи маки. Потім з добрим оберемком квіток підбігла до Івана і сипнула їх усі йому на груди. «Що ти робиш?» – здивувався хлопець. «Для чого?» «Надо, надо!» – кумедно вимовляючи російські слова, умовляла вона. І хлопець обхопив разом з оберемком маків і шкірянку з загорнутим у ній хлібом. Дівчина, певно, відчула в шкірянці буханчика, бо раптом спохмурніла. «Хляб? А вже ж, давай поїмо!» – пожвавішав Іван, поклав усе долі, сів. Джулія швиденько примостилася поруч.